я маю благословіння призвати до пожертвування. Знаєте, це добре служіння. І ми сьогодні чули слово про віру. І, мабуть, сама краща проповідь – це коли ми з нашого життя ділимось свідоцтвом, переживанням. Я скажу, як допомагала мені віра в цьому служінні, коли я більш 10 років назад покаявся і прийшов у церкву. Я приїхав на автобусі, на мерседесі, йому 7 років було. Я бачив, як пастир наш Ніколай Іванович їздить на копійки, на жигулях. І моє серце так смирялося, як думав, Господи, я ж все-таки на мерседесі їжджу, який коштує майже більше 10 тисяч доларів, а пастир їздить на копійки там до тисячі доларів. І це допомагало мені з року в рік служити Богу, служити транспортом, смиряти серце моє. І буквально сьогодні я також чув свідоцтво, тому що пройдуть роки, і те, що ми робимо для Бога, від серця з любов'ю, воно буде записано в книги, і ми будемо мати за це нагороду. А земне воно залишиться. Мерседес трошки поржавіє, з часом його переплавлять на метал, але те, що він зробив, цей мерседес, для діла Божого, для дітей Божих, це залишиться в благословінні. І я сьогодні зустрів старицю нашу, сестру Віру Василенко. Бачу, вона так помаленьку йде до церкви. Я зупинився з нею, трошки почав розмовляти, вона каже, вже ж 93 роки. І ділилась вона свідоцтвом своїм, каже, як ми строїли цей дім молитви, скільки труда було вложено. Каже, я мала можливість, звернулась для того, коли робочі працювали, не було де передіватись. І вона звернулась, бо вона працювала тоді в депо, і виділили тролейбус для того, щоб могли передівати сестри, брати окремо. А потім, каже, підійшла до начальства, каже, нам одного мало, бо в нас і брати ж, і каже, добре, завтра підійдеш. І дали 2 тролейбуса, і наші старці, стариці передівались, коли строїли цей дім молитви. І вона каже, я й кушать готувала. І Григорію Степановичу дуже подобалось, каже, як я готувала кушать. Він звертався, щоб я знову готувала кушать. І розумієте, це тримає нас. Коли ми робимо для Бога добрі діла, для ближніх своїх, це допомагає нам зращувати в наших серцях віру, як ми чули сьогодні слово, і по вірі йти далі, переходити від віри до віри. Тому що земний шлях, він скінчиться, він дуже короткий. Коли ми спитаємо тих, кому вже за 80, вони кажуть, життя пролетіло дуже швидко. А ті діла, які ми зробили, вони йдуть слід за нами. Тому нехай Господь благословить, щоб ми цю віру дійсно возогрівали в наших серцях. Тому що я бачив цю віру в мамі, в своєму батьку. Я скажу, що я менше роблю, чим він, набагато. Тому що він робив на производстві 5 днів у неділю. А в суботу бувало, я пам'ятаю, він казав, вже 2 суботи пропустив, треба їхати, там же ж дім молитви строїться. Я бачив, що він це робить не тому, що якби це должно, він це робив по любві, від серця. І коли я це пам'ятаю, це піднімає і мої руки, і мені легше, коли браття кажуть, треба дрова попиляти, треба щось в церкві зробити. І ми збиралися його там 3-4 рази, але ми напиляли добре дров для того, щоб в Домі Божому було тепло. І це допомагає мені піднімати мої руки. Тому що лукавий він хоче ослабити руки трудящихся. Що ми тратимо гроші, ти можеш це на друге щось потратити. Але коли Бог бачить серце, і що ми робимо для нього по любві, Бог восполняє нужди. Ми знаємо, що Слово Боже каже, я не видів праведника, нуждающегося в куски хліба. Якщо й приходять якісь удари в наше життя, інколи ми робимо помилки, десь спішимо, десь мало розмишляємо, молимось. І я роблю ці ошибки.
Але коли ми знаємо Слово Боже, це допомагає нам їх робити менше, а жити вірою і в благодаті Божій. Амінь.